Бігос – справжня душа польської кухні. Густий, ароматний, м'ясний і дуже домашній. Бігос – це не просто страва, це настрій. Хоча рецептів існує дуже багато, але принцип практично однаковий. Бігос – як борщ. У кожній господині свій. Цікавий факт. У класичному бігосі має бути мінімум 2-3 види м'яса. Саме це дає глибину смаку. І обов'язково щось має бути копчене. У мене свинина, мисливські ковбаски і шинка. М'ясо можна змішувати різних видів. У мене зараз лише свинина. Нарізаю 600 г свинини великими шматочками. Можна взяти лопатку, ошийок або ребра. У каструлі з товстим дном розтоплюю 2 столові ложки смальцю або олію. Усе роблю на великому вогні. Перекладаю в каструлю нарізане м'ясо. Починаю обсмажувати до рум'яної скоринки. Спочатку виділиться рідина, яку потрібно повністю випарувати. І тоді смажити до рум'яності. Не варто солити відразу м'ясо, тому так воно буде соковитішим. Час від часу помішую, але поки що нарізаю копченості. 300 г мисливських ковбасок та шинки наріжу більшими шматочками. М'ясо вже підсмажилося і стало червонуватого відтінку. Вся рідина випарувалася, залишився лише жир, який виділився під час обсмажування. Додаю до м'яса копченості і обсмажую до золотистості. Аромат має бути яскравим. Далі 2-3 цибулі нарізаю півкільцями. І одну моркву натираю на крупній терці. Моркву додаємо за бажанням. До каструлі додаю цибулю, трішки перемішую і потім моркву. Обсмажую овочі з м'ясом до м'якості і солодкуватого аромату. Потім додаю чайну ложку паприки, 2-3 столові ложки томатної пасти, прогріваю 1-2 хвилини, часто перемішуючи. І тепер капуста. Поєднання 2 видів капусти – основа ідеального бігосу. 500 г свіжої капусти нарізати не дрібно. Красиво, коли в страві є більше шматочки. Навіть чим більше, тим краще. Тоді капуста менше розварюється. Але це може бути питанням смаку теж. 700 г квашеної капусти. Якщо вона дуже кисла, тоді злегка промий. І для кращого вигляду її також можна нарізати ось так. Додаю обидва види капусти у каструлю. Може спочатку здаватися, що капусти надто багато, але це не так. Вона віддасть сік і обов'язково зменшиться. Усе перемішую, і тепер спеції. Додаю 2 лаврових листи, 6-8 горошків чорного перцю, пів чайної ложки кмину, але я не додаю, бо ми не любимо, а додала спеції для м'яса. 6-8 штучок чорнослив. Чорнослив перед цим я залила окропом. Він не солодкий, але балансує кислоту капусти. І вливаю 200-300 мл бульйону або води. Трохи перемішую, накриваю кришкою і продовжую тушкувати на мінімальному вогні 1,5-2 години, періодично помішуючи. Бігос не любить поспіх. Чим довше він томиться, тим смачніший. Він не повинен смажитися, а саме томитися. І фінальний штрих. Наприкінці потрібно посолити і поперчити бігос за смаком. Потім спробуй, і якщо потрібно, додай трохи цукру. Дехто також додає у приготування вино. Це додає ще іншого смаку. Знімаю страву з вогню і залишаю настоятися мінімум 30 хвилин, а краще до наступного дня. У старовину бігос варили по кілька днів, постійно підігріваючи. Вважалося, чим більше разів він кипів, тим благородніший смак. Тому, аби бігос настоявся і його смак став особливо насиченим, страву прийнято готувати заздалегідь. Цю ситну, кисло-солодку страву з пікантним і ніжним смаком подають гарячою.
і просто зі шматочком хліба.